что я украинка, я обожаю своей краиной и хочу ей питать. Потому что я хочу, чтобы поскорее пришла победа. И хочу порадовать наших бойцов вкусной выпечкой. В наше тяжелое время, военное время, невозможно работать по профессии, которая тебе нравится, которая востребована людям в мирное время. Поэтому лучшие варианты не сидеть дома, не просиживать, ждать мира, а помогать людям, нуждающимся. Хочу вам сказати, що волонтер – це від серця повинно бути. Тому що просто так робити цю справу – просто нереально. Це навіть навіть не передати словами, тому що коли бачиш, як страждають люди, і бачиш, коли людина залишається без даху над головою, це насправді дуже сумно. І такі звичайні речі, як вода, туалетна бумага, картопля, яку люди цінують, видно, що це дуже цінно в цей час. Багато людей передивилися свій погляд на життя і ставляться до цього по-іншому. Тому що в Україні є такий певний менталітет. І більшість людей, вони християни, вони завжди допомагають один одному. Тому це таке навіть внутрішнє, душевне бажання допомогти тому, кому це потрібно.